Вона відчула це знову. Те саме, що і в ту ніч, коли вперше його побачила. Коли його за вікном освітила блискавка. Коли вона перестала затулятися руками і повернулася, щоб він її бачив. «Так, ми можемо це зробити», – сказала вона. Вона пробила в стіні маленьку дірочку в його кімнату, щоб він міг говорити до неї з сусідньої спальні, куди він замкнув себе на добровільне ув'язнення. А в його дверях зробили отвір, щоб можна було крізь нього передавати їжу. Так воно й велося увесь останній рік їхнього шлюбу. Вона підсунула своє ліжко ближче до стіни і тепер могла чути його божевільні мурмотіння, а часом тримати його за вказівний палець, який через дірку не міг ні завдати болю, ні пестити. Час від часу вона насмілювалася просунути через стіну один із своїх пальців, так наче дражнила лева у клітці, і покликати свою любов на розмову у бабіч соснових дощок перегородки. «Що ти робиш?» – запитав він. «Розмовляю з тобою». Він прикладав око до щілини. «Ти виглядаєш такою красивою». «Дякую», – відказувала вона. «А я на тебе можу поглянути?» Він відсувався від стіни, щоб вона могла побачити його хоча б трохи. «Ти би не хотів скинути сорочку?» – запитувала вона. «О, я соромитимуся», – відповів він і скидав сорочку. «А ти не хочеш скинути свою, щоб я не почувався тут так незручно?» «А тоді ти почуватимеся менш незручно?» – сміялася вона. Проте вона скидала сорочку і відходила до стіни, щоб він міг заглянути і побачити її цілком. «А ти не хочеш скинути свої шкарпетки?» – допитувала вона. «А штани?» «А ти роздягнешся також?» «Я соромитимуся», – сказала вона. І це була правда, хоча вони бачили оголені тіла одне одного сотні чи тисячі разів, але вони ніколи не бачили голе тіло одне одного здалеку. Вони ніколи не відчували тієї найглибшої інтимності, тієї близькості, котра з'являється тільки на віддалі. Вона підійшла до щілини і дивилася на нього кілька довгих мовчазних хвилин, потім вона відійшла. Тоді до стіни підійшов він і дивився на неї кілька довгих мовчазних хвилин. У тиші вони знаходили ще одну інтимність, ту, яку творять несказані слова. «Тепер ти скинеш білизну?» – запитувала вона. «А ти скинеш свою?» «Якщо ти скинеш свою, ти це зробиш, так? Обіцяєш?» Вони скидали білизну і по черзі підходили до стіни, заглядаючи в дірку і відчуваючи несподівану і глибинну радість від споглядання голих тіл одне одного, а ще біль, бо не могли бачити одне одного одночасно. «Торкатися до себе так, начебто твої руки є моїми», – сказала вона. «Брід, ну будь ласка». Він зробив це, незважаючи на своє замішання, незважаючи на те, що знаходився від стіни на відстані цілого тіла, і навіть незважаючи на те, що міг бачити лише її око у шпарині, блакитну кульку у чорній порожнечі. І вона зробила те ж саме, намагаючись із допомогою своїх рук пригадати його руки. Вона відхилилася від стіни і просунула у шпарину між соснових дощок вказівний палець правої руки, у той час як палець лівої руки виписував кола у її найтаємнішому місці, котре також щілина, також місце, якого немає,
То скільки ще потрібно доказів? Прийдеш до мене? Запитувала вона. Прийду. Так, прийду. Вони кохалися через шпарину в стіні. Троє коханців поруч одне одного, однак не притуляючись повністю. Чоловік-сколок цілував стіну, і Брід цілувала стіну. Проте холодна стіна не повертала їм поцілунків. Чоловік-сколок притискав долоні до стіни, а Брід, котра поверталася до стіни спиною, щоб він кохав її, щільно притискалася до неї стегнами. Але стіна залишалася байдужою, навіть не помічаючи того, що так силкуються зробити ці двоє. Вони жили зі шпариною. Її визначена відсутність оберталася визначенням їхньої присутності. Життя стало маленьким небуттям, вирізаним із вічної тверді, і чи не вперше набуло сенсу, не того, який несуть мільярди слів, нічого насправді не позначаюче, а того, який має останній подих людини, котра йде на дно, не маючи можливості обстежити усе тіло чоловіка-сколок. Лікар виснував, що у нього туберкульоз. Не більш, ніж припущення, як не рахувати кількох закорючок на рецепті. Через дірку у чорній стіні Брід бачила, як поступово в'яне і все ще молодий чоловік, сильний, як дерево, мужчина, котрого освітила блискавка в ніч Янкелевої смерті, котрий пояснив їй природу її перших місячних, котрий вставав рано, а повертався пізно вночі, щоб тільки забезпечити свою дружину, котрий ніколи й пальцем не торкнув її, а натомість досить часто з усієї сили бив кулаком. Тепер він виглядав 80-річним старцем. Довкола вух волосся у нього посивіло, а на вершку голови вже й повипадало. Вени вічно поморщених рук повсякчас пульсували й випиналися під шкірою. Живіт запався. Неминуче поза тим є неминучим. Можливо, він дозволить себе обманювати і подумає, що чоловік-сколок якимось таким, ким він не є, як врешті дозволив себе обманути і сам чоловік-сколок. Тому Брід почала називати його Сафран, бо про такого йшлося в написі, який, як вона з сумом пригадала, був написаний помадою на стелі батькової кімнати. І саме на честь цього Сафрана назвали пізніше мого діда, нареченого, який вклякнув перед сонячним годинником. Проте все це не допомогло. Стан шалома чоловіка-сколок далі Сафрана все погіршувався. Його роки минали за лічені дні, а сили вже не вистачало навіть на те, щоб розрізати жили на зап'ясті до зубців колеса в голові і так покінчити зі своїм життям. Незабаром після їхнього примусового заслання на верхівках дахів віспи з Артшту зрозуміли, що скоро їм забрякне сірників, щоб прикурювати їхні улюблені цигарки. Вони почали відлік, позначаючи кількість сірників крейдяними рисками на найвищому з димарів містечка – 5 сотень. Наступного дня – 3 сотні. Ще за день лише сотня – вони почали заощаджувати.
випалювати сірники, аж поки ті не починали пекти їх у пальці. Намагалися прикурити з одного до 30 цигарок одразу. Коли сірників залишилося тільки 20, припалювання перетворилося на церемонію. На останній десятці всі жінки плакали. Далі лишилося 9-8. Сьомий сірник випадково зронив з даху старішина клану і, не роздумуючи, кинувся сам услід за ним. 6-5. Насувалося неминуче. Четвертого сірника забрав вітер. То був також недогляд нового родового вождя, котрий також поплатився життям. Щоправда, його стрибок з даху не був добровільним. 3. Ми всі загинемо без них. 2. Продовжувати надто болісно. І тоді, в момент найбільшого розпачу, виникла рятівна ідея, висловлена, звичайно ж, малою дитиною, просто потрібно, щоб хто-небудь постійно курив. А від попередньої цигарки можна буде припалювати наступну, доки існує запалена цигарка, існує і обіцянка наступної. У розпеченому попелі на кінчику цигарки зріє насінина неперервності. Затвердили розпорядок. Чергування до сходу сонця, вранішнє паління, обіднє попахкування, пообіднє чергування, надвечірня вахта, самотнє нічне сторожування. Під небом завжди палала бодай одна цигарка, свічка надії. Так було і з Брід, яка знала, що її чоловіку Сколік жити залишилося лічені дні, і почала побиватися за ним задовго до його смерті. Вона вбирала зношений чорний одяг і сідала на низький дерев'яний ослінчик близько землі. Вона навіть голосно читала заупокійну молитву, щоб Сафран міг її почути. Залишилося кілька тижнів, думала вона. А тепер уже кілька днів. Вона не плакала, лише глухо голосила і знову голосила, що, звісно, не могло піти на користь моєму прапрапрапрапрадіду, зачатому через дірку в стіні, який там 8-місячний лежав у її утробі. І тоді в один із відтинків свого просвітління шалом чоловік Сколок далі Сафран озвався до неї. «Я все ще тут, ти ж знаєш, і ти обіцяла уявляти собі, що любиш мене, аж поки я не помру. А натомість ти уявляєш собі, що я вже помер». «Це правда», – подумала Брід, – «я порушую свою обіцянку». Отак вони нанизували хвилини свого життя, немов перлини на нитку годин. Жодне з них не спало. Вони тішилися своїм безсонням, притиснувшись щоками до соснової перегородки, немов школярі, передавали одне одному через шпаринку записки, вульгарні віршики, повітряні поцілунки, блюзнірські прокльони й пісеньки. «Не плач, моя любове, не плач, моя любове, серця наші так близько. Покурвлена ти, сучко, ти стерво безголове, серця наші так близько. Не бійся зла, потворо, я зовсім-зовсім поруч, серця наші так близько. Вибдеру тобі очі, дам в голову, як схочу. Ти курво, сучка-дочко, серця наші так близько». Їхні останні розмови, 98-ма, 99-та і 100-та, складалися з її голосінь, котрі набували форми сонетів, вичитаних Брід в одній із улюблених Янкелевих книжок. Звідти ще випала пожмакана записка. «Я мусила зробити це заради самої себе». Та найбільш
бузовірських непристойностей, шалома чоловіка з колок далі Сафрана, однак усі вони означали не те, що промовляли, а те, що могла зрозуміти лише його дружина. «Мені шкода, що ти живеш таким життям. Дякую, що прикидаєшся разом зі мною. Ти помираєш». Брід сказала це, бо то була правда, всеохопна і неуникна правда. А вона вже стомилася казати речі, які не були правдою. «Так і є», – сказав він. «На що це схоже? Я не знаю», – промовив він крізь шпарину. «Мені страшно». «Тобі нема чого боятися», – сказала вона. «Усе буде добре». «А чим же воно буде добре?» «Тобі не буде боліти». «Не думаю, що боюся саме цього». «А чого ж ти боїшся?» «Я боюся перестати бути живим». «Тобі нема чого боятися», – знову сказала вона. «Тиша». Він просунув крізь шпарину свій вказівний палець. «Я маю тобі щось сказати, Брід». «Що?» «Це щось таке, що я хотів тобі сказати ще відтоді, коли уперше тебе зустрів. Та й справді, варто було б сказати тобі це вже давно, але чим до...» «Я винен тобі набагато більше, ніж це. Ти мені нічого не винен». «Шшш! Я погана людина. Ти добра людина. Я маю тобі щось сказати. Це добре». Він припав губами до шпарини. «Янкель не був твоїм справжнім батьком». Хвилини вискочили зі своїх місць. Вони падали на підлогу і котилися по кімнаті, гублячись у далеких закапелках. «Я кохаю тебе», – сказала вона, – і вперше за її життя ці слова набули значення. Через 18 днів народилася дитина, котра все те чула, притулившись вушком до маминого пупця. Виснажена після пологів, Брід нарешті заснула. Вже за кілька хвилин по народженню немовляти, а може й акурат сам момент його народження, дім настільки переповнився енергією життя, що ніхто й не помітив нової смерті. Шалом, чоловік з колок далі Сафран, помер, так і не побачивши свою третю дитину. Пізніше Брід шкодувала, що не знала точного моменту, коли її чоловік відійшов із цього світу. Якщо це сталося перед народженням немовляти, то його можна було б назвати Шалом, або той, що з колок, або Сафран. Але назвати дитину на честь живих родичів єврейська традиція забороняє. Кажуть, що це приносить нещастя. Тоді Брід назвала його Янкелем, як і обох старших своїх дітей. Вона вирізала зі стіни ту шпарину, котра відділяла її від чоловіка з колок упродовж останніх місяців, і почепила те соснове кружальце собі на шию, поруч з мініатюрною рахівницею, яку їй дуже давно подарував Янкель. Цей тягарець мав нагадувати їй про другого чоловіка, якого вона втратила за свої 18 років, а ще свідчити, що щілина – це не розкол у житті, це винятковість, життєве правило. Дірка – це не пустота. Пустота існує довкола неї. Люди з млина, котрі так відчайдушно хотіли зробити для Брід щось добре, щось таке, що спонукало б її полюбити їх, оскільки вони її любили, зібрали гроші і покрили тіло чоловіка з колок бринзою.
Далі вони послали петицію до уряду, і їм дозволили встановити статую на площі в центрі містечка як символ сили та витривалості. До того ж, через точний перпендикуляр, який творило зубчате колесо відносно горизонту, пам'ятник можна було так-сяк використовувати для вимірювання часу за сонцем. Але годинник-пам'ятник почав символізувати не лише силу та витривалість, а й найперше – добру удачу. Врешті-решт, саме щасливий випадок допоміг чоловіку з колу виловити в річці мішечок із золотом на Трохимів день, а потім привів його до Брід у ту ж саму ніч, коли її покинув Янкель. Випадок спрямував йому в голову зубчатку. Випадок залишив колесо там, і він же спричинився до співпадіння Сафранової смерті та народження його третьої дитини. З віддалених штетлів приходили чоловіки та жінки і терли пам'ятнику ніс на щастя. Робили це з таким завзяттям, що вже за місяць витерли метал аж до плоті. Довелося покривати бронзою знову. До нього приносили дітей завжди опівдні, коли тіні від пам'ятника не було жодної. Це вберігало їх від блискавки, вроків та випадкових бандитських куль. Старі приходили до нього розповідати свої таємниці, сподіваючись, що він буде розлучений, пожаліє їх і дасть їм прожити ще по кілька років. Неодружені жінки цілували його в губи, прохаючи про своє майбутнє кохання. Було так багато поцілунків, що губи пам'ятника скоро запалися і стали роздавати пусті поцілунки. Їх також довелося вкривати бронзою вдруге. Приходило так багато прохачів, котрі цілували пам'ятник у різні частини його тіла для звершення своїх бажань, що статую змушені були наново вкривати бронзою щомісяця. Він став таким собі мінливим богом, котрого щоразу знищували і відновлювали його вірні, котрого знищувала і відновлювала їхня віра. З кожним новим покриттям бронзою його розміри дещо змінювалися. З часом його руки, котрі спершу були опущені вздовж тіла, піднялися високо над головою. Біцепси, котрі спершу виглядали хворобливими і слабкими, поступово набрали ваги й сили. Його лице полірувало так багато рук, стільки прохачів, а потім так багато рук, так багато разів його відновлювало, що риси обличчя змінилися до невпізнанності, і пам'ятник уже не нагадував того бога, кому молилися найперші вірні. З кожним новим ремонтом майстри надавали обличчю пам'ятника схожість із його сьогочасними нащадками. Така собі зворотна спадковість. Тобто, коли мій дід думав, що подорослішав і став подібний на свого прапрапрапрадіда, то насправді прапрапрапрадід став подібним на нього. Останнє поновлення перетворило пам'ятник на подобу його самого. Ті ж, хто молився, все менше і менше вірили в Бога, створюваного їхніми руками, а натомість більше і більше вірили в саму віру. Незаміжні жінки цілували випуклі губи годинника. Проте не були вірними своєму Богові, а думали лише про поцілунок. Цілували самі себе. А коли перед пам'ятником падали на коліна перед своїм одруженням чоловіки, то й ці вірили у сам жест стояння на колінах. Але аж ніяк. Не в коліна Бога і тим більше не у свої власні. Отож, мій молодий дідусь став на коліна. Прекрасна ланка в досконало однаковому ланцюгу.
Це сталося майже через 150 років після того, як його прапрапрабабуся Брід побачила у своєму вікні освітленого блискавкою чоловіка з колок. Лівою рукою він витягнув з кишеньки трусики, хустусики і витер піт із брів із верхньої губи. «Пра-пра-прадіду», – зітхнув він, – «не дай мені зненавидіти». По вулицях вони несли його на плечах. З вікон звисали довгі стяги білих покривал, і вся бруківка також була білою, якби тільки хто знав від муки. Попереду продовжували витинати скрипалі. Того часу вони грали швидкі народні мелодії, котрі чоловіки в унісон їм підхоплювали. «Бідль, бідль, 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 боб! Бідль, боб!» Через те, що мій дід та його наречена були приземленими, церемонія в синагозі була вельми короткою. Читанням семи благословень здійснив рабин сама невинність. А мій дід у потрібний момент підняв вуаль з обличчя своєї нареченої. Вона, до речі, встигла звабливо підморгнути молодому, поки рабин відвернувся до ковчега, і розбив кришталевий, хоч насправді таки скляний, келих, кинувши його під ноги. 17 листопада 1997 року. Дорогий Джонатан, я відчуваю, що повинен тебе багато про що сповістити. Багатообіцяючий початок, чи не так? Ну, добре вже. Я почну з менш жорсткої теми, тобто з мого письменництва. Я не можу зрозуміти, ти задоволений моєю останньою частиною чи ні. Не просікаю, до якої міри вона тебе розчулила. Я радий, що тебе розвеселив вигаданий мною епізод про те, що я силою наказав тобі випити каву, аж поки я не побачу своє обличчя на дні чашки. А ти сказав, що чашка ж глиняна. Я взагалі вважаю себе дуже прикольним, хоча, наприклад, Ігорчик вважає, що я жартую рідко. Звичайно ж, мої інші вигадки теж супер, правда? Питаю, бо ти у своєму листі про них зовсім не згадуєш. А, ну так, я, звичайно, печу раків з приводу доданої мною частини, яка стосується твого нерозуміння істинного сенсу слова «стріляти». Я забрав її, так же, як і своє нахабство в інших частинах. Ну, ти ж знаєш, навіть Альфу інколи важко жартувати. Я також намагався тебе менше непокоїти в різних описаних ситуаціях, як ти і радив. Але це було суперважко. Бо ти дійсно неспокійний. Може, тобі треба якісь таблетки поприймати? Тепер про твого листа. Мушу тобі сказати, що спочатку він мене озадачив. Я не вкурив, хто там цей новий Сафран, хто пам'ятник, а хто жениться. Спочатку я подумав, що це весілля Брід і того мужика з колок. Але потім я зрозумів, що то не так. І не догнав, чого історія не продовжується. Напевно, ти втішився, коли дізнався, що я викинув частину твоєї історії в сміття. А від того все стає просто ясно. Я тішився, що ти повернувся до історії Брід і хлопця з колок, хоча й засмутився, що він став таким, як став через пилку. До речі, я не впевнений, що були тоді вже циркулярки, але в тебе є прекрасна причина виправдати своє незнання. Ага. Ще я радий, що їм вдалося відшкодувати свою любов, хоча це ж не була справжня любов, хіба ні?
З весілля бріди того осколок можна зробити серйозні висновки. Я ще не знаю, які точно, але це висновки про любов. До речі, нащо ти назвав його людиною осколок? І так ясно, що він людина. Це все одно, що ви кажете «країна Україна». Що і так не ясно. Якби ти дозволив дати мені тобі пораду, то, будь ласка, дозволь брід стати щасливою. Ну, будь ласка. Хіба ж це не важливо? Може, вона могла би ще пожити якісь... зробити справи з твоїм дідом Сафраном? А от ще краща ідея. Давай брід перетвориться в Августину. Ти розумієш, до чого я веду? Тобі треба буде серйозно змінити всю історію. І Августина стане набагато старшою, але хіба ж це не буде класний поворот? Те, що ти написав у листі про свою бабулю, змусило мене згадати, як ти розказував на сходах будинку Августини, як ти ховався у неї під спідницею, і як тобі там було добре і спокійно. Скажу тобі, що тоді на мене зійшла меланхолія, яка триває досі. Мене це навіть дуже занепокоїло. Так, ти цього домагаєшся? Як же тобі вдалося написати про те, як було твоїй бабці важко одній бути мамою без чоловіка? Хіба ж не здорово, що твоєму дідові довелося стільки пережити? І все для того, щоб померти, коли він тільки-но приїхав до Америки. Може, це тому, що після всіх бід, які треба було пережити, уже більше не було бід для переживання? Коли ти написав про ранню смерть свого діда, це допомогло мені зрозуміти депресію мого діда, який так тяжко пережив смерть моєї бабки. І це не тільки від того, що вони обоє повмирали від раку. Я не знаю твоєї мами, але зате я знаю тебе і скажу тобі, що твій дід тобою би дуже гордився. Я от, наприклад, дуже надіюся, що мною буде гордитися моя мама. А ще відносно того, чи треба інформувати твою бабку про нашу поїздку. Звичайно, треба. Навіть якщо вона після цього почне плакати. Хоча, правда, дивитися, як твої дід чи бабка ридають, це вже якесь збочення. Я тобі розказував, що бачив, як мій дід плаче, так я тобі скажу, що я більше б не хотів цього бачити ніколи. Якщо для того, щоб він не плакав, треба робити якісь речі, то я навіть буду їх робити. Якщо ж навіть не треба дивитися, як він плаче, то я теж не буду. Але ти від мене по цьому ділу, звичайно ж, відрізняєшся. Я вважаю, що тобі треба побачити свою бабку плакучою. І якщо для цього треба щось зробити, то треба це зробити. А якщо для цього треба ще на неї дивитися, тоді треба це бачити. Твоя бабка якось повинна змиритися з тим, що ти робив в Україні. Я впевнений, що вона простить тебе, якщо ти їй розкажеш про все. Ну, а якщо ти нічого не розкажеш, то вона, звичайно, ніяк не зможе тебе вибачити. А ти ж саме цього бажаєш, хіба ні? Ну, щоб вона тебе вибачила. Ти хіба не для цього все це робиш? Одна частина твого листа спровокувала в мене особливу меланхолію. Це та частина, в якій ти жалієшся, що нікого не знаєш, і як це тебе вже дістало. Я дуже добре розумію, про що ти. А ти пам'ятаєш той параграф, у якому я тобі писав, що дід мій назвав мене комбінацією баті, мами, Брежнєва й мене? Я згадав про це, коли прочитав, що ти написав. У нашому письмі ми повинні про все нагадувати одне одному. Ми ж пишемо одну історію, правда? А зараз я тебе мушу про дещо повідомити. Я про це ще не повідомляв нікого в світі, так що і ти дай мені обіцянку берегти цей секрет. Я ще не трахався ні з однією дівчиною. Знаю, знаю, ти не повіриш, але всі мої історії... що я тобі розказував про те, що...
Він часто зі мною жартує з цього приводу, особливо пізно вночі, нажльопавшись горілки. Я знаю, його би дуже засмутило, якби він дізнався, який я насправді. Більше того, я брешу Єгорчику. Я ж прагну, щоб він відчував, що в нього потужний братан, чиє життя він би одного разу вирішив би так само прожити. Я бажаю, щоб він міг похвалитися своєму брателлю перед другими пацанами, і щоб хотів, щоб нас бачили вдвох у громадських місцях. Я думаю, що саме через все це мені так цікаво писати для тебе. Це можливість для мене перестати бути собою і стати таким, яким я би бажав бути в очах Ігорчика. Я можу приколюватися, бо в мене є час, щоб подумати, як ліпше прикольнутися. Я можу виправити свої помилки, якщо їх роблю. Я можу навіть сумувати, але не тільки тяжко сумувати, а ще й цікаво. Писательство дає нам інші шанси. Ще у перший вечір нашої поїздки ти сказав мені, що ти, напевне, народився, щоб стати письменником. Я подумав, що це кошмар. Хоча мушу сказати, що ти тоді сам не розумів того, що ти сказав. Ти будував припущення про те, як тобі цікаво писати і вигадувати світи, які не схожі на нас власний, або ж точнісінько такі ж, як і наш власний світ. Це правда. Я впевнений, що ти напишеш за своє життя набагато більше книг, ніж я, але я тобі скажу, що це я, а не ти народився, щоб стати письменником. Дід розпитує мене про тебе кожного дня. Він хоче знати, чи ти вибачив йому те, що він розповідав тобі про війну і про Гершля. Можеш змінити це, якщо хочеш, Джонатан. Не для мене, для діда. Бо твій же роман наближається до війни. І це цілком важливо. Він непогана людина. Він хороша людина, яка народилася у поганий час. Ти пам'ятаєш, коли він це казав? Спомини про своє життя дуже його засмучують. Я помічав, що він плаче кожної ночі, а для цього придурюваюся сплячим. Ігорчик теж бачив, як дід плаче. І батя бачив. І хоча він мене не інформував про те, я знаю, що йому було дуже сумно з того, що його батя плаче. Маємо те, що маємо, тому що було те, що було. Деколи я як в пастці, коли здається, що чого б я не робив, то все вже давно зроблено. Для мене це зрозуміло, але я хотів би змінити деякі речі для Ігорчика. Довкола нього стільки багато всякого насильства, і не тільки того, яке передається кулаками. Я не хотів би, щоб він відчував це насильство кругом себе, але так само і не бажаю, щоб він сам змусив інших довкола себе відчувати насильство. Баті майже ніколи не мав вдома, щоб не бачити, як плаче дід. Це так мислю собі. Живіт його болить, сказав він мені, киваючи на діда у телекімнаті. Все це його жолудок. Але не живіт-то ніякий, знаю я. Та й батя теж знає. От тому я і прощаю батю. Я його не люблю, ненавиджу. Але все йому прощаю. Повторюю, Джонатан, дід непогана людина. Усі колись робили щось погане. І я, і батя, і навіть ти. Погана людина не ридає за своїми поганими вчинками. А дід зараз від цього вмирає. Я заклинаю тебе вибачити нам і зробити нас кращими, ніж ми є. Зроби нас хорошими. З відкритим серцем, Олександр. Закоханість. Шафран? Потребав я його за плече. Шафран, прокинься. Дивися, кого ми знайшли. А? Гля, сказав я і показав на Августину. Як довго я спав? Запитав він. Де ми? Трохимбрід. Ми в Трохимброді. Я дуже пишався. Дід. Трусанув я його за плече зі всієї сили. Ну чого? Диви, дід, глянь. Я знайшов.
Він протер очі руками. «Августина?» – перепитав він, ніби не просікав, спить він чи ні. «Семмі Дейвіс, молодший!» – закричав я, трясучи псину. «Ми приїхали!» «Хто ці люди?» – запитала Августина, не перестаючи плакати. Вона витирала обличчя подолом свого халата, задерши його і так оголивши свої ноги. Але вона не соромилася. «Августина?» – перепитав герой. «Давайте сядемо», – запропонував я, – «і зразу ж усе з'ясуємо». Герої псина вилізли з машини. Я не був упевнений, що і дід це зробить, але він виліз. «Ви голодні?» – спитала Августина. Герой, напевно, розумів трохи по-українськи, бо приклав руку до живота. Я кивнув головою, що ніби так, а дехто з нас дуже хоче жерти. «Ну то ходім», – сказала Августина, і я підмітив, що вона зовсім не сумна, а навпаки, без міри щаслива. Вона взяла мене за руку. «Пішли, зараз я зготую обід, і ви підкріпитеся». Ми піднялися по дерев'яних східцях, на яких вона сиділа, коли я вперше її побачив, і зайшли до будинку. Семмі Дейвіс молодший піратствував у дворі, нюхаючи порозкиданий одяг. По-перше, я мушу сказати, що Августина йшла дуже незвично, важко ступаючи з ноги на ногу. Вона не могла рухатися швидше. Виглядало, ніби в неї трохи вивихнута нога. Якби ми все знали тоді, Джонатан, ми би теж увійшли. По-друге, я мушу описати її хату. Вона не була схожа на будинки, які я бачив, і взагалі не знаю, чи можна її назвати будинком. Знаєте, якби я це назвав? Я би назвав це двома кімнатами. В одній з них було ліжко, невеликий столик і комод. А ще там було багато речей, які займали місце від підлоги аж до стелі. Цілі гори одягу і купи черевиків різного розміру і фасону. Стін не було. Видно за великою кількістю фотографій. Здавалося, що то були фото різних сімей, хоча я примітив, що деякі люди траплялися на фото частіше одного-двох разів. Увесь цей одяг і взуття змусили мене думати, що в цій кімнаті мала би бути мінімум сотня людей. Та й друга кімната була дуже захаращена. Там була купа ящиків, доверху закиданих різними предметами. По боках цих ящиків були надписи. З ящика, на якому було написано «Весілля та інші святкування», стирчав шматок білої тканини. Ящик приватне, особисті книги, щоденники, замітки, нижня білизна був такий розіпханий, що здавалося, він от-от трісне. Був ще ящик срібло, парфуми, шпильки, а далі годинники, зимове, а ще гігієна, шпульки, свічки і нарешті статуетки, окуляри. Якби я був мудрий, я би позаписував усі ці назви на папірчику, як це робив герой у своєму щоденнику, але я, дурак, не записував і тому багато чого забув. А деяких назв я взагалі не зрозумів. Наприклад, ящик темрява, або он той, що на передній панелі, якого нашкрябано олівцем, смерть первістка. А на верхівці цього хмарочосу ящиків стояв ящик із написом «Пил». У цій кімнаті була крихітна пічка, тумба для овочів і дерев'яний стіл. Саме за нього ми й сіли. Стільці було дуже важко відсунути, оскільки через ті ящики вільного місця майже не залишилося. «Дозвольте, я вам дещо приготую», – сказала вона, адресуючи всі погляди тільки на мене. «Да не треба, не турбуйтеся», – сказав дід. «То нічого», – сказала Августина. «Але мушу сказати, що грошей у мене мало, тому м'яса нема зовсім». Дід глянув на мене і підморгнув. «Ви любите картоплю з капустою?» – спитала вона. «Це просто люкс», – сказав дід. Він так радісно розсміявся, що я не збрешу, як скажу, що він так не сміявся з часу смерті моєї бабки. Я навіть помітив, що коли Августина повернулася, щоб дістати капусту з тумби, то дід непомітно розчесався кишеньковим гребінцем.
«Скажи їй, що я радий бачити її», – сказав герой. «Ми всі дуже раді вас бачити», – переклав я і випадково зачепив ліктем ящик на волочки. «Ви навіть не повірите», – продовжував я, – «скільки ми вас шукали». Вона розпалила вогонь у печі і почала готувати їжу. «Розпитай її про все», – обізвався герой. «Я хочу знати, як вона зустріла мого діда і чому вона вирішила його порятувати. І що сталося з її родиною? І чи вона бачилася з моїм дідом після війни? Запитай», – продовжував він пошепки, – «чи були вони закохані одне в одного?» «Повільніше», – відповів я, – «бо не хотів, щоб Августина зробила якусь гидоту». «Ти дуже добра», – сказав їй дід. «Запросила нас зайти, готуєш нам їдло. Ти дуже добра». «Та ви ще добріші», – відповіла Августина і зробила те, чого я зовсім не сподівався. Вона подивилася на своє відображення у вікні над піччю. Я впевнений, що вона зробила це, щоб побачити, як вона виглядає. Це тільки моє припущення, але я впевнений, що воно правильне. Ми дивилися на неї, ніби від неї залежали увесь світ і майбутнє. Коли вона розрізала капусту на декілька частин, герой постійно крутив головою туди-сюди, слідкуючи за ножем. Коли вона кинула ті шматки капусти на сковорідку, дід усміхнувся і поклав руку на руку. Я ж узагалі не міг від неї відвести очей. У неї були тонкі пальці і довгі руки. Її волосся, як я вже згадував, було теж зовсім біле. Його кінчики торкалися підлоги і підмітали звідти бруд і пил. Її очі важко було розгледіти, тому що вони були глибоко посаджені на обличчі. Але коли я приглядався тоді, як вона дивилася на мене, то бачив, що вони блакитні і блискучі. Саме по очах я зрозумів, що вона і є та Августина з фотки. І дивлячись їй в очі, я був певен, що це вона врятувала героєвого діда і ще, можливо, багатьох інших людей теж. Я уявляв собі, як дівчинка з фото перетворилася в жінку, яка отут ходила перед нами по кімнаті. Кожен день поставав переді мною як окрема фотографія. Усе її життя розгорталося, як книга з фотокартки. Одна з них зображала її і героєвого діда, а остання – її і нас усіх. Коли їжа після багатьох хвилин очікування була вже готова, вона принесла її на стіл, давши кожному окрему тарілку, а собі тарілки не взяла. Одна з картоплин впала на підлогу. Бац! Всі ми розсміялися з різних приводів, які витонченому авторові пояснювати не годиться. І тільки Августина не засміялася. Напевно, їй стало дуже незручно, бо вона довго ховала від нас своє обличчя. «З вами все в порядку?» – запитав дід. Але вона не відповідала. «Все в порядку з вами?» – несподівано вона обернулася до нас і сказала. «Ви, напевне, стомилися з дороги?» «Ну так», – сказав дід і відвернувся, ніби знітився. «Хоча я і не зрозумів, чого тут знічуватися». «Я можу піти на базар і купити вам чого-небудь холодного попити», – сказала вона. «Кока-коли там або ще чогось?» «Ні, не треба», – сказав дід з такою поспішністю, ніби він боявся, що вона піде і не повернеться. «Не треба, ви і так до нас дуже щедрі. Посидьте з нами». Він енергійно відсунув стілець від столу і зачепив ящик минори, чорнила, ключі. «Дякую», – сказала вона. «Ви дуже красива», – сказав дід. «І я думаю, що ні я, ні він сам не сподівалися, що він це скаже». На хвилину зависла тиша. «Дякую», – знову сказала вона і відвела очі від його погляду. «Це ви щедрі». «Але ж ви дуже гарна», – наполягав дід. «Ні», – сказала вона. «Я не красива». «Я теж вважаю, що ви красива», – втрутився я. «І хоча я теж не сподівався такого сказати, але і не пошкодував про це. Вона була така красива, ніби хтось, кого ти ніколи не зустрічав, але завжди мріяв зустріти, хто надто хороший для тебе. А ще я помітив, що вона дуже сором'язлива.
Їй було незручно дивитися на нас, і тому вона постійно ховала руки в кишені. І ще я вам скажу, що коли вона дивилася на нас, то ні разу на всіх, а тільки на мене. «Про що ви говорите?» – спитав герой. «А вона вже згадувала про мого діда». «А це її по-українськи не говорить?» – спитала Августина. «Ня», – сказав я. «А звідки він?» «З Америки». «Це десь у Польщі?» Я не міг повірити, що вона не знає про Америку, але, правду сказати, від цього вона не почала мені подобатися менше. «Ні, це дуже далеко. Він прилетів сюди літаком». «На чому?» «Ну, на літаку», – сказав я. «Ну, по небу». Я розвів руки, як літак, і знову у мимохіті зачепив ящик, на якому було написано «почуття». Далі я губами видув звук літака. Це її налякало. «Не треба», – сказала вона. «Чого?» «Будь ласка», – сказала вона. «Це через війну?» – спитав дід. Але вона промовчала. «Він приїхав побачити вас», – сказав я. «Приїхав спеціально через вас». «А я думала, що це ти», – сказала вона. «Я думала, що чекала саме на тебе». Це мене розсмішило, і діда так само. «Ні», – сказав я, – «це він». Я поклав руку на голову героєві. «Це він мандрував, щоб знайти вас». Це змусило її розплакатися, хоча я не хотів цього робити. Ситуація була, я вам скажу, несприємних. «Так ти через мене приїхав?» – спитала вона, обертаючись до героя. «Вона хоче знати, чи ти приїхав через неї». «Так», – відповів герой, – «переклади їх, це дійсно так». «Так», – сказав я, – «все це через вас». «Але чому?» – запитала вона. «А чому?» – спитав я героя. «Тому що, якби не вона, то я би не опинився тут, щоб побачити її. Її існування уможливило увесь пошук». «Тому що ви спричинили його», – сказав я. «Якби ви не врятували його діда, то його би не було». Вона почала часто дихати. «Я би хотів їй дещо дати», – сказав герой, витягуючи щось із своєї сідалищної сумки. «Переклади їй, що тепер у неї є гроші. Я знаю, що тут мало. Не може бути достатньо. Це лише трохи грошей від моїх батьків, щоб зробити її життя трохи легшим. Віддай їх їй». Я взяв конверт. Він був повний. Там, мабуть, були тисячі доларів. «Августино», – сказав дід, – «ти би не хотіла вернутися з нами в Одесу?» Вона не відповіла. «Ми могли би потурбуватися про тебе. У тебе є тут сім'я? Ми їх заберемо. У нас там досить місця». «Так же жити не можна», – сказав він, вказуючи на хаос. «Ми подаруємо тобі нове життя». Я переклав герою те, що сказав дід. Я побачив, що його очі зволожилися. «Августино», – сказав дід, – «ми можемо забрати тебе від усього цього». Він вказав на її кімнату і на всі ці ящики. Волосся, дзеркальця, поезію, нігті, шахи, реліквії, чорну магію, зірки, музичні скриньки, сон, панчохи, обрядові чаші, воду, яка стала кров'ю. «Оце ви», – сказав дід, тицяючи пальцем на зображення. «От бачиш, тут ти ще маленька дівчинка». Августина замахала головою, що ніби ні, це не я не вона. «Та це просто дуже старе фото», – сказав мені дід. «Вона вже забула». Але в той момент я вже вирішив, що діду в цих питаннях довіряти не варто. Я повернув валюту назад герою. «Ви ж знаєте цього чоловіка?» «Не спитав, а сказав дід. В
вказуючи на героєвого діда на фотокартці. «Так», – сказала вона, – «це Сафран». «Ну от», – сказав він, поглядаючи то на неї, то на мене. «Ну, а от біля нього ви?» «Ні», – сказала вона, – «решту я не знаю». «Вони не з трохим роду». «Ну, це ж ви його врятували?» «Ні», – сказала вона, – «не я». «Августина?» – спитав він знову. «Ні», – сказала вона і встала з-за столу. «Ну, але ж ви його врятували?» – сказав він. Вона закрила обличчя руками. «Вона не Августина», – сказав я герою. «Прошу?» «Вона не Августина». «Не розумію». «Так», – сказав дід. «Ні», – сказала вона. «Вона не Августина», – знову сказав я герою. «Я думав, що це вона, але то не вона». «Августино», – знову озвався дід, але жінка вже вийшла до дорогої кімнати. «Вона просто соромиться», – сказав дід. «Ми її дуже вразили. Напевно, нам треба їхати далі», – сказав я. «Ми нікуди не поїдемо. Треба допомогти їй пригадати». Багато людей після війни так намагалися все забути, що вони вже не можуть нічого згадати. «Це не той випадок», – відповів я. «Про що ви говорите?» – не вгавав герой. «Дід упевнений, що саме вона і є Августина», – переклав я йому. «Попри те, що вона це заперечує». «Ага», – сказав я. «Його важко зрозуміти». Жінка повернулася з іншої кімнати з ящиком, на якому був напис «Залишки». Вона поклала його на стіл і зняла кришку. У ньому виявилася ціла купа фотографій, шматки паперу, стрічки й латки одягу, і ще якісь різні дивні речі, типу гребінців, кілиць та квітів, які вже стали як папір. Вона почала витягувати кожен предмет окремо і демонструвати їх нам, хоча мені, як і раніше, здавалося, що звертається вона тільки до мене. От фото Баруха на тлі його старої бібліотеки. Він сидів біля книжок цілий день, хоча, ви знаєте, він навіть не вмів читати. Просто казав, що любить книги, любить думати про них, навіть не читаючи. Він завжди йшов на прогулянку з книжкою під пахвою і до того випозичав найбільше книжок із містечкової бібліотеки з усіх жителів Штетля. І що за дурниця? А оце, з цими словами, вона витягнула ще одне фото. Це Йосиф і його брат, Цвій. Я завжди гралася з ними, коли вони приходили зі школи додому. Маленька частина мого серця належала Цві. Але я йому в цьому ніколи не зізнавалася. Все збиралася це зробити, але не зробила. Я була така гарненька дівчинка і носила у своєму серці частки від різних людей. Коли я розповідала про все це Лії, вона казала, що збожеволіє від тих розповідей і говорила, через ті частинки усіх твоє серце скоро перестане проганяти кров. Жінка засміялася самої себе і замовкла. «Августино», – сказав дід, але вона не почула його, не обернулася на його голос, а тільки продовжувала перебирати пальцями ці старі предмети, ніби вони лежали у воді. Тепер вона знову повернулася тільки до мене. Дід і герой для неї не існували. «Ось обручка Ривки», – сказала вона і надягла перстень собі на пальця. Вона була сховала її у глечика, а глечик закопала. «Я це знаю, бо вона розповідала мені», – сказала на всяк випадок. «Тоді багато хто так робив. Тут довкола в землі повно перстенів, грошей, фотографій і різних єврейських речей. Я змогла знайти тільки деякі з них, а решта – всі в землі». Герой ні разу не запитав мене, про що вона говорить. Він взагалі мене ні про що не питав. Може, він здогадувався, що вона каже, а може, не вважав за потрібне питати. «А оце Гершль», – сказала стара, вдивляючись у фото на світлі від вікна. «Йдемо», – сказав дід. «Переклади йому, що ми йдемо». «Не йдіть», – попросила вона, – «замовкне.
обірвав він її, хоча цього не треба було робити так грубо, навіть якщо вона не Августина. «Вибачте», – сказав їй, – «продовжуйте, будь ласка». Він жив у Колках. Це Штетль по сусідству з Трохим Бродом. Гершль і Елі були найкращими друзями, але Елі мусив застрелити Гершля, бо інакше би застрелили Елі. «Та замовкни», – знову сказав дід, цього разу навіть гримнув рукою по столу. Але вона не замовкла. Елі не хотів стріляти, але мусив. «Та ти ж брешеш про все це». «Він ненавмисно», – сказав я жінці, киваючи на діда, бо не розумів причини його агресії. «Діда, можеш тримати свої байки при собі», – сказав дід. «Я тільки чула, як про це розказували», – відповіла вона, – «і я думаю, що то правда. Я розумів, що він зараз доведе її до плачу». «От скріпка», – сказала знову жінка. Її носила Міріам, заколюючи нею волосся, щоб не спадало на чоло. Вона завжди гасала туди-сюди. Вона би вмерла, якби постійно сиділа на місці, знаєте, любила постійно щось робити. Я знайшла цю скріпочку в неї під подушкою. І це правда. А хочете знати, чого та скріпка була під подушкою? А це тому, що вона тримала її усю ніч у руці, щоб не смоктати свого великого пальця. Та погана звичка була в неї дуже довго, навіть коли їй було вже 12 років. І тільки я про це знала. Вона би мене забила, якби знала, що я розповідаю комусь про її великий палець. Але я вам скажу, що якби ви до нього уважно придивилися, якби тільки звернули увагу, то побачили би, що у неї завжди він був червоним. І вона постійно соромилася. Жінка сховала скріпку назад у ящик залишки і витягла звідти нове фото. «А оце я пам'ятаю, Кальман та Ізя. Вони були такими жартунами».«Вона не з Трохим Брода», – сказав дід, і відвернувся. «Я звідти», – сказала стара. «Я єдина, хто залишився». «І що це означає?» – спитав я. «Бо не просто не зрозумів». «Їх усіх убили», – сказала вона. І я почав перекладати все, що вона сказала герою. «Не вбили тільки одного-двох, хто встиг утекти». «Вам повезло», – сказав я їй. «Нам не повезло», – сказала вона. «Це неправда», – торочив своє дід, хоча я не знав, до якої частини сказаного стосуються його слова. «Це правда. Нікому би не побажала залишатися єдиним, хто вижив. Ліпше би ти здохла зі всіма», – сказав дід. От оцю фразу я би точно викреслив. Запитаю її, чи вона знала мого діда. «А ви знали цього чоловіка з фото?» «Він дід цього хлопчика. Я показав їй на фото». «Звичайно», – сказала вона. І знову втупилася в мене. «Це Сафран. Перший хлопець, якого я поцілувала. Я вже така стара, що вже навіть застара соромитися. Я поцілувала його, коли була ще дівчинкою, а він малим хлопчиком. Скажи це йому». З цими словами вона взяла мою руку в свою. «Скажи йому, що то був перший хлопець, якого я поцілувала». «Вона каже, що твій дід був першим пацаном, якого вона поцілувала. Ми були дуже добрими друзями». А Сафран у війну втратив жінку і двох діток. «Він про це знає?» «Двох дітей?» – перепитав я. «Так», – сказала вона. «Так, він це знає», – відповів я. Вона далі порпалася в ящику залишки, витягуючи звідти фотографії і розкладаючи їх по столу. «Як тобі це вдається?» – спитав її дід. «От», – сказала вона після довгих пошуків,
От фотографія, де я і Сафран удвох. Я побачив, як два маленьких струмочки покотилися у героя по обличчі. І мені захотілося покласти руку йому на обличчя і все для нього організувати. «А от ми перед його будинком», – сказала вона. «Я дуже добре пам'ятаю цей день. Це фото зробила моя мама. Сафран їй дуже подобався. Я думаю, що вона хотіла нас одружити і навіть сказала про це рабину. Тоді ти була би його бабкою», – сказав я, і вона засміялася. Від цього я почував себе добре. Моїй мамі подобався Сафран, бо він був дуже вихований, сором'язливий. Завжди говорив їй, що вона гарна, навіть коли вона вже такою не була. «А як її звати було?» – запитав я, намагаючись говорити дуже м'яко. Але вона покрутила головою, ніби «Ні, я тобі не скажу». А я одразу згадав, що я ж і її імені не знаю. Я вже звик думати, що вона Августина, бо, як і дід, продовжував хотіти, щоб вона нею виявилася. «Я знаю, що у мене має бути ще одна», – сказала жінка, порпаючись у залишках. «Ага, от, вона витягнула ще одне жовте фото. От Сафран зі своєю жінкою перед їхнім домом після весілля. Я передав герою кожну фотографію, як тільки вона передавала їх мені, а він майже не міг втримати їх у руках, так вони в нього дрижали. Здавалося, що якась його частина бажає записувати до щоденника кожне почуте слово, а інша його частина відмовляється записати хоча б одне слово. Він то відкривав свій щоденник, то закривав, знову відкривав і знову закривав, здавалося, що той щоденник має злетіти з його рук. Скажи йому, що я була на тому весіллі. Ну, скажи йому. Вона була на весіллі твого діда і його першої дружини, переклав я. Спитай її, як усе відбувалося, попросив герой. Було дуже гарно, сказала жінка. Мій брат тримав один з країв святого покривала, чупи. Був прекрасний весняний день. І Зося була така красива. Це було дуже красиво, переклав я герою. Всі були у білому, і було багато квітів, багато дітей. Всі були у білому. І наречена у білій сукні. Зося була дуже красива, аж всі решта чоловіків ревнували. Запитай її, чи можемо ми побачити той будинок, попросив герой і ткнув пальцем на фото. Ви не могли би нас відпровадити до того дому, спитав я. Там нічого нема, сказала вона. Я вже вам говорила. Зовсім нічого. Трохимбрід був за 4 кілометри звідси, але все, що від нього лишилося, тепер у мене в хаті. Ви кажете, що це за 4 кілометри звідси? Трохимброду більше немає. Він перестав існувати 50 років тому. «Покажіть нам, де це?» – сказав дід. «Там нема на що дивитися. Це просто поле. Я можу показати вам будь-яке поле, і це буде те саме, що й показати вам Трохимбрід». «Але ж ми приїхали, щоб побачити Трохимбрід», – сказав дід. «Так що ви покажете нам Трохимбрід?» Жінка подивилася на мене і поклала свою руку мені на обличчя. «Скажи йому, що я думаю про це кожного дня. Скажи йому». «Думаєте про що?» – запитав я. «Скажи йому». «Вона думає про це кожен день», – переклав я герою. «Я думаю про Трохимбрід і про те, як ми всі були такими молодими. Ми навіть бігали вулицями голі. Можете в таке повірити?» «Так, ми ще були тоді зовсім дітьми». «Отак воно й було тоді. Скажи це йому». Вони бігали по вулицях голими, бо були ще зовсім дітьми. «Я дуже добре пам'ятаю Сафрана. Він поцілував мене за синагогою. Нас за таке могли побити. Самі знаєте. Але я дуже добре пам'ятаю, що я відчувала. Я ніби літала. Скажи це йому». Вона пригадує, як твій дід її поцілував. Вона тоді ледве не полетіла. «А ще я пам'ятаю Рош
Гашанах, рахманський Великдень, коли ми кидали на воду хлібні крихти і просили, щоб вона забрала з собою наші гріхи. Розкажу йому і про це. Вона все пам'ятає, і річку, і крихти хліба, і свої гріхи. «Брід?» – спитав герой. Стара підтакнула кивком голови. «Скажи йому, що коли був...» Вона забрала руку з мого обличчя і поклала її собі на коліна. «Мені страшенно соромно», – сказала вона. «Так завжди. Зроби щось, а потім боїся показати комусь своє обличчя». «Угу. Тобі й має бути соромно», – сказав дід. «Не соромтеся», – сказав я їй. «Спитайте її, як моєму дідові вдалося втекти. Він хоче знати, як його дідові вдалося втекти. Вона цього не знає», – сказав дід. «Вона ж уже стара дура». «Вам не треба казати нічого з того, чого ви не хочете говорити», – сказав я жінці. «Тоді я взагалі більше нічого не казатиму», – додала вона. «І ви можете не робити нічого такого, чого не бажаєте». «Тоді я більше нічого й не буду робити». «Але вона все бреше», – не вгавав дід. «А я ніяк не міг вкурити, що його стимулює отак реагувати». «Ви можете залишити нас удвох?» – спитала мене Августина на пару хвилин. «Пішли у двір», – сказав я діду. «Ні», – сказала Августина. «Мені треба поговорити якраз із ним». «З ним?» – перепитав я, вказуючи на діда. «Так, будь ласка, залишіть нас на пару хвилин удвох». Я подивився на діда, шукаючи хоч якусь підказку, що робити, але побачив, що його очі повні сліз і що він на мене не дивиться. Натяк поняв. «Нам треба вийти», – сказав я герою. «Чому?» «Вони збираються пошепотіти між собою про різні секретні речі». «А про що саме? Нам тут бути не можна». Ми вийшли і зачинили за собою двері. Я, звичайно, хотів би опинитися по той бік дверей, бо там відкривалися дуже важливі таємниці. Ну, або хоча б припасти вухом до дверей і послухати, про що вони там говорять. Але я знав, що моє діло – бути з героєм по цей бік дверей. Частина мене бунтувала проти цього, а частина навпаки була довольна. Бо ж якщо ти щось раз почув, то вже ж не можеш опинитися в тому моменті, коли ти ще цього не знав. «Ми би могли потеребити для неї кукурудзу», – сказав я, і герой повністю погодився. Наближалася четверта година дня, і температура повітря почала катастрофічно знижуватися. Вітер приніс перші віддалені звуки ночі. «Але я не знаю, що робити», – сказав герой. «І я теж». Після цього між нами почалося словесне голодування. Ми сиділи і обдирали з кукурудзи листя. Мене не хвилювало, що там говорить Августина, але я хотів би почути, про що говорить мій дід. З якої радості він може розповідати цій жінці такі речі, про які він навіть не згадував, коли говорив зі мною? А може він їй нічого не розповідав, може просто брехав? Я саме хотів, щоб він не казав їй правди. Вона не більше заслуговувала на його правду, ніж я, або ж ми обоє заслуговували почути правду, і герой теж, усі ми. «Про що поговоримо?» – спитав я, відчувши обопільне бажання говорити. «Я не знаю. Ну, має ж бути якась спільна тема, може ви хочете знати ще щось про Америку?» – спитав герой. «Та от щось не можу нічого зараз придумати. Ви знаєте щонебудь про Таймс-сквер?» «Ага», – сказав я. «Це у Манхеттені, на перехресті 42-ї вулиці Бродвею. А знаєте про людей, котрі всенький день проводять перед ігровими автоматами і розтринькують усі свої гроші?» «Ага», – сказав я. «Це в Лас-Вегасі, в Неваді. Я читав про це статтю. А як щодо хмарочосів?»
Ну так, звичайно, близнюки Міжнародного торгового центру, Empire State Building, Sears Tower. Не розумію, чого, але мене не тішило все це, що я знав про Америку, мені навпаки було соромно. «А що це?» – запитав він. «Розкажи мені більше про свою бабку», – попросив я. «Про мою бабусю?» «Ну так. Ти ж згадував про неї в машині? Про ту, що з колок. Ви пам'ятаєте ту розмову?» «Ну да. А що ж би ви хотіли знати?» «Ну, скільки їй років, наприклад?» «Я думаю, що їй приблизно стільки ж, скільки і вашому дідові, але виглядає вона набагато старшою». «А як вона виглядає?» «Вона маленька, називає себе креветкою, це кумедно. Не знаю, якого кольору було її волосся насправді, але зараз вона фарбує його на жовто з коричневим, щось подібне на колір волоття кукурузи. А очі в неї різного кольору, одне синє, а друге зелене. А ще в неї жахливі варикозні вени». «Що за варикозні вени?» «Ну, вени в неї на ногах, по яких біжить кров. Вони надзвичайно випуклі і виглядають дуже негарно, якось фатально». «Ага», – сказав я, – «у діда таке саме є». «Це тому, що він, коли робив, то постійно був на ногах, і отак сталося. А у моєї бабці вони ще з війни. Їй довелося пройти пішки через усю Європу, щоб врятуватися, а для її ніг це було занадто. Вона пройшла пішки через усю Європу. Пам'ятаєте, я розповідав вам, що вона покинула колки ще до того, як прийшли нацисти? Ну, пам'ятаю. Він на мить спинився. Тоді я вирішив ризикувати усім зразу. Розкажи мені про неї і про себе». «Тобто що значить про неї і про себе? Ну, я ж тільки хочу послухати». «Та я й не знаю, про що розповідати». «Ну, розкажи про той час, коли ти ще був малим, і про те, яка вона була тоді». Він засміявся. «Коли я був маленьким?» «Так». «Ну, що-небудь, розкажи». «Коли я був маленьким, – почав він, – то полюбляв під час родинних обідів сидіти в неї під спідницею». «От це я пам'ятаю». «Ну, так і розказуй». Довгий час я про це взагалі не згадував. Я мовчав, щоб він зміг продовжувати. Часом це було важко через надмірну тишу, яка висіла довкола. Але я розумів, що тиша потрібна йому, щоб говорити. Тоді я проводив руками вгору-вниз по її варикозних венах. Навіть не знаю, нащо я це робив. І коли почав, просто робив і все. Я був малим, а всі малі, думаю, щось таке витворяють. Я згадав про це, бо перед тим говорив про її ноги. Я не озвався жодним словом. Це ніби смоктати свій великий палець. Я робив це, і мені було дуже добре. От і все. Мовчи, Алекс. Мовчи, ніхто тебе не змушує розмовляти. І увесь світ я бачив крізь її сукні. Я бачив усе, а мене не бачив ніхто. Там... ніби був мій форт, моя таємна схованка. Але я ж був ще зовсім малий. 4 рочки, ну, може 5, не знаю точно. Моє мовчання давало йому змогу продовжувати. Я почувався там безпечно і спокійно. Дійсно так, там були справжня безпека і справжній спокій. І я це відчував. «Ти відчував безпеку і спокій від чого?» «Не знаю. Безпеку і спокій, а не безпеку і неспокій». «Да, красива історія. Це правда, я не вигадую. Та я знаю, що ти це не придумав. Часом, коли ми говоримо, то просто вигадуємо. Але все сказане відбувалося насправді. Та знаю, я знаю. Та ні, насправді було так». «Я вірю тобі». Далі знову запала тиша. Вона була така важка і така довга, що за якийсь час я знову був змушений заговорити. «А коли ти припинив ховатися в неї під спідницею?» «Не знаю, може тоді мені було 5 або 6, а може і трохи пізніше. Напевне, я відчував себе надто дорослим, щоб таким займатися. А може хтось мені сказав, що таке не робиться?
А що, ти не пам'ятаєш? Що ви маєте на увазі? Ну, я хочу послухати про неї. Про неї і про тебе. Чому вас це так цікавить? А що, ти не хочеш говорити? Ну, я пам'ятаю і вени, запах моєї таємної схованки, як я про неї звик думати. Я взагалі про все це думав, як про велику таємницю. А ще я пам'ятаю, як бабця мені раз сказала, що мені пощастило, бо я смішний. Так, Джонатан, ти дуже смішний. О, ні, це якраз найменше, чого б я хотів. А чого? Смішним же бути кльово. Та ні. Як же так? Я звик думати, що гумор – це єдине мірило того, який світ прекрасний і водночас жахливий. Єдиний шлях – зрозуміти всю велич і глибину життя. Розумієте? Так, звичайно. Але тепер я думаю якраз навпаки. Гумор – це найкращий спосіб утекти від цього прекрасного і водночас жахливого світу. Джонатан, поінформуй мене ще про те, як ти був маленьким. Він знову засміявся. Чого ти смієшся? Знову рже. Ну, давай, розкажи. Коли я був маленьким, то по п'ятницях увечері відвідував дім своєї бабусі. Не кожну п'ятницю, але більшість із них. Коли вона мене зустрічала, щоби повести до себе, то з усією силою хапала мене у свої знамениті обійми, так що навіть відривала мене від землі. А коли я мав повертатися додому наступного обіду, то мене знову підносила в повітря сила її любові. А сміюся я тому, що тільки за багато років зрозумів, що в такий спосіб вона перевіряла мою вагу. Перевіряла твою вагу? Коли вона була нашого з вами віку, то харчувалася недоїдками, мандруючи Європою босоніж. Тому для неї було надзвичайно важливо, куди важливіше, ніж забавити мене, щоб я після відвідин її дому набирав ваги. Думаю, що вона хотіла б, аби її внуки були найтовстішими у світі. Так розкажи мені більше про ці твої п'ятниці, про все – зважування, гумори, хованки під спідницями. Думаю, що я вже розповів досить. Але ж ти мусиш говорити. Хіба ти думаєш, що я змучився і хочеш мене пожаліти? Коли я залишався в бабусі на ніч, то ми виходили на її ганок і вигукували в темряву слова. Це я також пам'ятаю. Ми вигукували якомога довші слова, які тільки могли згадати. Наприклад, я кричав «Фантасмагорія!» Він знову засміявся. Просто мені згадувалося саме те слово – а вона тоді кричала якесь слово на ідиші, якого я не розумів. Тоді я кричав «Антеділовіан!» Герой викрикував це слово в повітрі, і це було дуже несподівано, хоча на вулиці нікого й не було. А потім я дивився, як надувалися вени на її шиї, коли вона знову вигукувала в темряву якесь слово на ідиші. Напевне, ми обоє були таємно закохані у слова. А ще ви, може, таємно любили одне одного? Він знову сміється. А що за слова вона кричала? Я не знаю, ніколи не знав, що вони означають. Але я все ще можу чути її голос. Він знову викрикнув якесь ідишівське слово. А чого ти не питав її, що ті слова означають? Я боявся. Чого ж ти боявся? Ми далі перебирали кукурудзу. Мовчанка досягала розмірів гори. «Можеш пригадати щонебудь конструктивне про Львів?» – спитав герой. «Так, звичайно. Мені він також запам'ятався». І знову тиша. Нам не було про що говорити. Ніяких важливих тем. І нічого такого, що могло би стати важливим. «А що ти пишеш у своєму щоденнику?» «Роблю записи. Про що?»
Це для книжки, над якою я зараз працюю. Пишу про ті речі, які я хотів би запам'ятати. Про Трохимбрід? Так. Це буде класна книжка? Та я її написав лише кілька епізодів. Міг повірити. Що? – перепитав він. Що? І Саша знову повторив йому, що хоче піклуватися про сім'ю сам, і що зрозуміє, якщо батько піде і більше не повернеться, і що це навіть не применшить його батьківства. Він сказав своєму батькові, що він його пробачить. О, як це розсердило батька. Він просто сповнився гнівом. Він сказав Саші, що вб'є його, а Саша відповів, що також уб'є його. І тоді вони зі злістю кинулися одне на одного, а батько сказав, «Скажи мені це в обличчя, не дивися на підлогу». І Саша сказав, «Ти мені не батько». До того моменту, коли дід і Августина вийшли з дому, ми вже облущили всю кукурудзу і склали сміття від цієї операції з другого боку сходів. Я ще прочитав декілька сторінок зі щоденника. Деякі епізоди нагадували прочитаний перший, а другі були зовсім не такі. Деякі стосувалися давньої історії, а деякі мали ще статися у майбутньому. Я розумів, що робив герой, коли писав усе це. Спочатку все це зробило мене злим, потім сумним, потім дуже вдячним, а потім знову злим. І так я міняв свої настрої сотню разів, зупиняючись на кожному тільки на короткий час, а потім рухався далі. «Дякую вам», – сказала Августина, поглядаючи на гору качанів. «То на купу листя. Так гарно, що ви мені допомогли. Вона відвезе нас у Трохимбрід», – повідомив нам дід. «Ми не можемо тратити час. Вже стає пізно». Я сказав це герою. «Передай їй від мене дякую». «Спасибі вам», – переказав я жінці. А дід сказав, «Та все вона вже знає». Весілля було просто надзвичайним. Або після весілля все йде на спад. 1941. Звісно, те, що родина молодої почала готуватися до весільної забави задовго до народження самої Зосі, мало свій сенс. Але коли мій дід, впавши навіть не на одне, а на цілих два коліна, висловив свою шлюбну пропозицію, покращення і прибирання набули просто істеричного темпу. Підлоги з міцного дерева покривали білими веретами. Столи вишиковували в ряд від хазяйської спальні до кухні, а на кожному з них розкладали іменні таблички для гостей. Декому сидіти, мало не спіною на вустах, вирішували кілька тижнів. Авра не може сидіти поруч із Зосею, а краще поближче до Йошки і Лібі. Але не можна допустити, щоб Лібі була біля Аншеля або Аншель біля Аври. А той так само не може сидіти біля квіткових ваз, бо в нього жахлива алергія, і він може померти. І вже у будь-якому випадку треба, щоб прихожани з правостійної синагоги і приземлені сиділи по різні кінці столу. На нові вікна чіплялися нові фіранки. І не тому, що старі вікна і старі фіранки були погані, а тому, що Зося віддається, і тому мають бути й нові вікна, і нові фіранки. Нові дзеркала начищали до блиску, а їхні зроблені під старовину рами методично присипали порохом, щоб вони виглядали ще старішими. Горді подією батьки Менахем і Това піклувалися, щоб все аж до найменшої деталі було надзвичайним. Будинок, власне, складався з двох будинків, з'єднаних докупи мансардою після того, як ризикована форельна комерція Менахема почала приносити щоразу кращі бариші. То був найбільший будинок в усьому Трохимброді.
але й найменш зручний, бо щоб потрапити з одної частини дому до другої, часом доводилося йти 3 поверхи вгору і 3 вниз, минаючи при тому з 12 кімнат. Поділ будинку був винятково функціональним. В одній частині – спальні, дитячі кімнати і бібліотека, а в іншій – кухня, їдальня і вітальня. Підвали обох частин будинку, в одному з яких стояли довжелезні винні стелажі, котрі Менахем все обіцяв якось заставити старезними винами, а в іншому, з яких Това тихенько займалися наодинці шиттям, були розділені між собою лише тоненькою цегляною стінкою, але щоб перейти з одного з них у інший, потрібно було з тих чи інших практичних причин десь із 4 хвилини. Подвійний будинок кожною деталлю свідчив про нещодавній успіх свого господаря. Недокінчена веранда мала вигляд розбитої, перекинутої склянки. Спіралі сходів від підлоги до стелі прикрашали мармурові колонади. Стелі на нижніх поверхах підняли так, що на третьому могли жити хіба діти й карлики. У клозетах замість цегляних стільчаків без сидіння. Забираючись на які випорожнювалися інші громадяни Штетля, встановили порцелянові унітази. Добрий старий сад викорчували, а натомість проклали довкола гравієві доріжки, обсаджені обабіч азаліями, надто втім закоротко підрізаними, щоб вони могли цвісти. Але Менахем найбільше гордився якраз рештуваннями. Вони символізували, що все в його господарці поступово змінюється, увесь час покращується. Голі кістяки балок і кроків з кожним днем будівництва він любив усе більше. Любив їх більше, ніж сам будинок. І пояснював цим упертим архітекторам, що їх варто залишити оголеними навіть після закінчення споруди. І будівельники також мали залишитися. Ну, не зовсім будівельники, але актори, які б грали ролі будівельників, які ходили б туди-сюди рештуваннями, забивали б непотрібні цвяхи у невідповідні стіни, потім витягували б ті цвяхи, розглядали б креслення. Складались навіть окремі креслення тих майбутніх фіктичних креслень, а на тих кресленнях були креслення з кресленнями креслень. У Менахема була серйозна гризота. Він мав більше грошей, ніж було речей, які за них можна було б купити. Але й рішення він також знайшов. Замість купувати нові речі, вирішив продовжувати купувати ті, якими вже володів. Так, подібно, людина на пустельному острові постійно переповідає і прикрашає один єдиний жарт, котрий їй дається пригадати. Його мрією було, щоб подвійний будинок став певною мірою нескінченним, постійно був лише часткою себе самого, така собі бездонна прорва на гроші, щоб він весь час наближався, але ніколи не досягав завершення. Пречудово! Ви досягли ідеалу Това! Пречудово! Що за будинок? А ви, здається, трохи подалися на лиці. Чарівно! Всі тільки вам і заздрять! Весілля, тобто, власне, забава, була безперечно найбільшою подією 1941 року, а запросили на неї стільки гостей, що якби був будинок раптом згорів чи випадково запався під землю, то все єврейське населення Трохимброда миттю й повністю зникло б. Нагадування розіслали за кілька тижнів до запрошення. А саме запрошення прийшло за тиждень до офіційного повідомлення. Не забудьте, Това і її чоловік видають заміж дочку
18 червня 1941 року. Будинок ви знаєте. Менахем. І ніхто не знає.